З початком війни багато чого змінилося. Збільшилась кількість навчальних, збільшилась практична складова, змінилися викладачі. Практично 100% викладачів – це всі ті, хто пройшли жорнило цієї українсько-російської війни, мають бойовий досвід і свій досвід разом з навиками і знаннями передають цим курсантам. Та і курсанти з першого дня початку російської агресії вже виконували завдання, коли тільки розпочались події на сході держави. Академія отримала завдання по прикриттю державного кордону тут, з Придністров'ям, тут на південно-західних рубежах. І це були курсанти третього курсу, саме факультету десантно-штурмових військ. Третій-четвертий курс, і вони з лютого місяця 2014 року залишили навчання, залишили парти під керівництвом начальника факультету у складі бойових підрозділів на бойовій техніці з боєприпасами, посилили ділянку державного кордону і виконували задачу на протягом декількох місяців, поки не пішли хвилі мобілізації, поки не появились батареї територіальної оборони. Майже 3 місяці курсанти виконували цю задачу, і тільки після цього вони повернулися до навчання, до підготовки, до державних екзаменів, до випуску. В цей час вже актуристична операція вже була розгорнута в повному обсязі, і курсанти зразу після випуску, через 2-3 дні, вступили у бойові дії вже на сході держави, в якості офіцерів, в якості командирів зводів. На жаль, перші втрати випускників-лейтенантів – це були саме за 14-х випуску. Хлопці, які в червні випустилися, в серпні вже були перші загиблі в боях під Луганськом, під Луганським аеропортом, де десантники славної 80-ї штурмової бригади виконували завдання. І так пішло з кожним роком. Кожен випуск, були дострокові випуски, і цих випускників не було відпустки першої офіцерської. Вони відразу після випуску їхали в свої частини, приймали підрозділи і приймали участь в бойових діях. Ми пишаємося всіми, і героями України, і ті, хто отримав бойові нагороди, хто їх взагалі не отримав, але чесно виконує свою роботу. Всьому оцінку дає життя, якість виконання завдань і життя підлеглих. 12 наших випускників стали героями України. 12. На жаль, 5 із них посмертно. Абсолютно більшість з них – це саме десантники. І перші загиблі герої були – це майор Кривоносов, 79-та десантно-штурмова бригада, і полковник Синюк Тарас Михайлович, 95-та десантно-штурмова бригада. Це перші герої, на жаль, вони отримали звання героїв посмертно. Багато наших героїв, десантників, це майор Герасименко, чи підполковник уже, і підполковник Пархун, служили, продовжують службу, і дехто звільнився, виконує завдання на інших напрямках. Герасименко є зараз народний депутат, там він працює на благо України, і це герої. А сотні нагороджені різноманітними медалями, орденами. От. Але ми пишаємося кожним, не тільки десантником, а всіми, і розвідниками, морськими піхотинцями, тиловиками і озброєнцями, тому що кожен їх на своєму напрямку наближує нашу перемогу. Допомагає бойовим підрозділам, чесно виконуючи свої завдання. З початком війни багато чого необхідно було міняти в навчальних програмах, в тематиках та й в бойових статутах. І я дуже вдячний замовнику нашому, це командувачу десантно-штурмових військ, командувачу, його заступникам, всім командирам десантно-штурмових бригад, які досить активно включилися в цей процес. Тому що при будь-якому відношенні ми навчальні, ми виконавці завдання. Нам задачу стане командувати десантно-штурмових військ, яких є у фахівців, з яким рівнем знання вміть підготувати. А ми виконуємо цю задачу. Повне розуміння з боку командувача десантно-штурмових військ цього завдання. І з перших днів війни щомісячно ми проводили постійно і зустрічі, і спільні семінари, і проводили заняття, і безпосередньо його втручання було в кожну тематику, в кожний предмет, досить активно. Ці зміни вносилися постійно вже в діючі програми. Також дуже приємно, тому що, незважаючи на бойові дії, прямо з лінії фронту приїжджали офіцери, командири рот, командири батальйонів для того, щоб тут проводити заняття з курсантами. Це і такі активні форми навчання, і спільні.
спільного навчання як факультету десантно-штурмових військ, так і командування, і всіх бригад, всіх батальйонів так, штурмових військ, саме участь в кінцевому результаті, це в підготовці якісних випускників, саме це й дає результат. І, тобто, ми як викладачі і досягаємо своєї мети тільки спільно з замовником, спільно з командувачем, командувачем і командирами бригад. Тому що вони бачать, який тримів треба офіцер. Вони нам ставлять задачу і повністю забезпечують нас своїми думками, матеріальним забезпеченням для того, щоб ця мета була досягнута, щоб лейтенант, який приходить у війська, в тих умовах, які зараз знаходяться Збройні Сили України, був готовий до виконання бойових завдань з першого дня перебування в своєму підрозділі. Тобто все те, що йшло десантно-штурмові війська в бойові підрозділи, обов'язково воно частина поступала до нас в академію. І курсантам необхідно, ну, лейтенантам, коли вони приходили в військові частини, їм не потрібно було окремого додаткового часу, щоб освоїти той чи інший зразок озброєння, зразок техніки. Вони все тут отримували, всі знання тут в академії. Якщо якийсь зразок він був багато, ну, дуже дорогостоящий, поза домовленості з командувачем, курсанти направилися в ту частину на практичні, на тиждень, на два, щоб вивчити саме той зразок озброєння, який йому необхідний був в подальшому. Тобто така от тісна співпраця, вона дає свої результати, і кожен наш випускник, це вже і командир роти, начальники штабів батальйонів, це випускники сучасної академії. От. Ну, я вже не говорю про випускників Одеського інституту сухопутних військ, які зараз вже є командири бригад, та й командують десантно-штурмових військ, генерал Мисюк, це також випускник Одеського інституту сухопутних військ. Саме дякую за таку тісну співпрацю, нам вдається підтримувати, ну, досягати того результату, який нам ставить командувач цього виду. Ну, ви вже згадали про стандарти НАТО. Завдання одне – рух держави, рух Збройних сил – це до НАТО, до Євросоюзу. Тому і наше навчання направлено саме те, для досягання максимального рівня сумісності, а в ідеальному варіанті – до повної сумісності з країнами-партнерами. Тому і в підготовці, як тактичній, нас висуваються і штабні процедури, і за багатими стандартами, які є в країнах НАТО. При цьому дуже велику нам допомогу дає програма ДІП, програма НАТО допомоги військової освіти, програми Orbital, Unifier, які працюють у нас, канадська, великобританська, американська сторона. І вони досить навіть зараз на цей час працюють саме на факультеті десантно-штурмових військ по передавати по проведенню занять за той тематикою і з тими стандартами, які існують в країнах-партнерах. Велику увагу звертаємо на мовну підготовку, і причому завдання стоїть, що вивченням англійської мови займається не тільки кафедри іноземних мов, а провадження її стоїть і поза межами кафедри на всіх інших предметах. Тобто зараз у нас вже деякі заняття на предметах з тактичної підготовки вогневої, вони проводяться викладачами на англійській мові. І курсанти повністю, і практичні заняття, коли радіопереговори, штабні процедури, форми документів іде по стандартам НАТО. І це не то, що важливий, це головний напрямок роботи, тому що в подальшому офіцеру без цих знань служби і кар'єри, ну, важко буде побудувати, а тим більше в Збройних силах України саме десантно-штурмові війська завжди перші в цьому напрямку. Тому наші випускники не повинні від цього відставати. Задача, щоб вони як можна менше часу тратили на адаптацію, вже будучи офіцерами, якось наздоганяти часи. Задача наша, щоб як можна більше їм цього було дати саме тут, в стінах військової академії. Якщо якась дівчина виявить бажання і пройде відповідний іспит, то в неї є теоретична можливість стати офіцером, командиром десантником. От. Як це буде, побачимо. Але ж з нашої академії йдуть в десантно-штурмові війська не тільки командири-десантники, це і представники тилових спеціальностей, речове забезпечення, продовольче,
паливно-стрільними матеріалами, ракетно-терористичного озброєння. І приємно, що наші відмінниці-випускниці, які є першими за рейтингом цих тилових спеціальностей, вибирають службу саме в загальноштурмових військах. Тобто ми поповняємо цей род військ не тільки командирами десантниками, а й іншими спеціальностями, які досить таких теж є потужна складова. І серед них є і представники прекрасної статі.